будемо говорити про Лігу чемпіонів. Манчестер Сіті непереможний. Клуб Олександра Зінченка не програє у Єврокубках на виїзді 18 матчів поспіль, а в нинішній Лізі чемпіонів взагалі іде без поразок. Але півфінал Ліги чемпіонів з ПСЖ міг зіпсувати чудову статистику. Британці повністю віддали ініціативу французам, а на 15-й хвилині поготів пропустили, відзначився Маркініус. Відігрався Ман-Сіті після перерви. На 64-й хвилині Кевін Де Брейне скористався помилкою воротаря Кейлора Наваса. Асистував Де Брейне наш Олександр Зінченко. Друга помилка ПСЖ теж закінчилася голом. Під час удару Мареза зі штрафного стінка французів просто розсипалася. 2-1 – перемога Ман-Сіті, яка збільшила їхні шанси на фінал. Всього два моменти геть змінили відчуття. Я вважаю, гра була рівна. Ми непогано виглядали в першому таймі, а хвилин 15 другого були набагато кращі. Але в підсумку не найкращі емоції, бо програли. У Манчестер поїдемо з думкою, що треба не просто вигравати, а забивати двічі. Сьогодні стартують півфінали Ліги Європи УЄФА. Іспанський Вільяреал вдома екзаменуватиме лондонський Арсенал, а Рома у гостях спробує взяти гору над грізним Манчестер Юнайтед. Торік манкунянці програли саме на цій стадії Севільї через ганебну реалізацію. Виправляти ту помилку – головне завдання англійців. Плей-офф нинішньої Ліги Європи Манчестер Юнайтед пройшов досить упевнено. Лише з Міланом довелося потрудитися. Решта суперників не створили особливих проблем. А Гранаду у чвертьфіналі взагалі розчавили із загальним рахунком 4-0. Однак у півфіналі легкої прогулянки не буде. До того ж не допоможе англійця Марсіаль. Італійська Рома рветься до омрійного титулу. У плей-офф римляни теж почуваються дуже впевнено. Команда Павла Фонсеки на своєму шляху зім'яла Брагу та Донецький Шахтар. А от Аякс міг не пустити вовків до півфіналу. У серії А Рома далеко від зони Єврокубків. Тому потрапити туди наступного сезону мріє через Лігу Європи. Зробити це буде непросто. В Римі пам'ятають, як 14 років тому Манчестер Юнайтед на Олд Траффорді завдав римлянам найбільшої поразки в історії протистоянь з англійцями – 1-7. У тій грі виблискував і нинішній керманич диявелів Оле Гуннар Сульшер. Той вечір був чарівним. Ми показали, на що здатний Юнайтед. Хочемо це повторити. У день, коли я зможу підняти трофей як тренер Манчестер Юнайтед, здійсниться моя мрія. Є різні «якщо» та «але». Однак наша мета – закінчити цей сезон з трофеєм. Арсенал приїде в Іспанію до свого давнього знайомого Унаї Емері, який тричі поспіль вигравав Лігу Європи Севілією. Нинішній наставник Вільяреала очолював канонірів до призначення Артети. Жовта субмарина у плей-офф пройшла два «Динамо» – київське та загребське. На черзі дуель з лондонськими канонірами, які 4 рази грали у півфіналі Ліги Європи. Для Унаї Емері перемогти в турнірі – єдина можливість потрапити в Лігу чемпіонів наступного сезону, як і для лондонців, яким ситуація у турнірній таблиці АПЛ не найліпша. Після 33 турів підопічні Артети 10-ті. Під питанням залишається участь у сьогоднішній грі бразильця Давіда Луїса. А ось іспанцям не допоможе травмований Ібора. Володимир Кириченко, «Факти ICTV». Шанси донецького «Шахтаря» здобути, бодай, срібло нинішнього року в чемпіонаті України з футболу суттєво зросли. Головний конкурент гірників у боротьбі за друге місце «Зоря» програла перенесений матч 10-го туру. Логончани поступилися «Олімпіку» 1-2, всі голи забили в другому таймі. Додам, що «Зоря» з 32-ї хвилини грала в меншості, вилучили воротаря Ніколу Василя, який зламав ногу Ібрагіму Каргво. Три очки після цього матчу були вкрай потрібні «Олімпіку», донечани відірвалися від зони вильоту. Марія Улітіна фактично втратила шанси поїхати на Олімпіаду в Токіо. Українка сенсаційно програла у першому школі чемпіонату Європи з бадмінтону, який триває в Києві. Так само невдало стартував лідер нашої команди Артем Почтарьов, але зберіг непогані перспективи щодо Олімпіади. Улітіна у двох сетах програли 7-й сійний Ліне Крістоферсен з Данії, а Почтарьов через травму не дограв зустріч проти Фіна Ету Хейно. Єдиними, хто з наших пробився далі, стали Наталія Войцех і Данило Буснюк. Войцех за два сети перемогла Соня Гонсалвер з Португалії. І сьогодні з'їдеться з 6-ю сійною Данкою Кьярсфельд. А 20-річний Буснюк, який вперше виступає на дорослому Євро, упорався з лизі-словенцем Міхою Іванічем. Його наступний суперник також непростий – 8-ма ракетка – француз Роксель. Первая игра на моем взрослом чемпионате Европы, было 3 юниорских чемпионата Европы у меня позади. На них я тоже выступал, на некоторых успешно, на некоторых неуспешно. Сегодня игрой в целом доволен, но есть над чем работать и есть что исправлять к следующей игре.
Марта Костюк не зуміла пробитися в основну сітку тенісного турніру у Мадриді. У фіналі кваліфікації тисячника українка програла Анастасії Севастовій з Латвії. Тож, в основі цього двогуртового турніру зіграють дві українки – Еліна Світоліна та Катерина Козлова, яка подолала кваліфікацію. Важко починає сезон на ґрунті Марін Чіліч. Хорвата вважають фаворитом турніру в Ештурілі, де призовий фонд сягає 400 тисяч євро. Втім, шостий сійний Чіліч на силу вийшов 1/4. Напередодні в непростій боротьбі він ледь подужав португальського кваліфайера Нуно Боргіша. Матч розтягнувся на 2,5 години. Його двічі зупиняли через дощ. 6-7, 6-4 та 6-4. Наступний опонент Чіліча – Кевін Андерсон з Південної Африки.